Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гаркунчук. Наразі тема нашої прес-конференції наступна. Коли прийдуть новорічні гуляння в парках Дніпра, де будуть топові фотозони і ковзанки, та як охоронятимуть всю цю новорічну красу? Про це нам сьогодні розповість Вадим Галицький, директор комунального підприємства «Дирекція території та об'єктів рекреації Дніпровської міської ради». Пане Вадим, я вас вітаю. Добрий день. Ну що ж, в парках Дніпра вже прийшли, так? Стартували, точніше, новорічні гуляння. Цими вихідними відкрилися ялинки у парку Глоби, Західному та Придніпровську. А де ще чекати подібних івентів? Тобто, що далі? Так, як ви відмітили, ми вже почали праздничну атмосферу, відмічання відкриття ялинок, провели вже праздники Святого Миколая. И в дальнейшем атмосфера будет продолжаться. К примеру, 24 декабря в Зеленом Гае у нас планируется лаборатория чудес с 17 до 20.00. Посетители будут ожидать интерактивно-театрализованное представление, фотозоны, аниматоры. Будет организован ярмарок. На катке в парке «Зеленый Гай» загорится Вифлеемский огонь. Его передадут нашим молодым спортсменам, которые будут выступать там. В сквере «Амурский парк» у нас запланована рождественская сказка 25 числа в 15.00. Также 25 числа в 12.30 вот на ледовой арене в парке «Новокадацкий». На этой локации мы организовываем праздник для малообеспеченных семей. В основном это будут дети, жители Новокадацкого района. Вот такие. Такі івенти. Хочеться від вас почути також про оформлення локацій. Крім ялинок, як ще прикрашені наші парки? Ну, елки у нас действительно присутствуют везде, очень красивые, и они разнообразные абсолютно. Где-то присутствуют натурально. Вот, например, парк Персаржевского у нас наряжена не искусственно, а натуральная елка. На территории установлены подсвеченные огнями фигуры животных. Это выглядит очень красиво и, по сути, является очень хорошим местом для как фотозона. В Зеленом Гае тоже у нас две елки, поскольку парк большой, у нас есть елка наверху и елка внизу, там, где зона барбекю. На Западном у нас новое приобретение. Не так давно нам дали этот парк на баланс, и мы закупили новую елку с 3D-иллюминацией, там 10-метровую, можно выбирать различные программы, она очень ярко сияет. И, кстати, вчера было ее открытие на этой территории. Было очень достаточно много людей, несмотря на погодные условия. Люди, видно, что соскучились по празднику, и пришли очень многие. Несмотря, вот действительно, сначала был дождь, но все было замечательно. Была такая молодежная дискотека с мультяшными героями, было очень весело и красиво. В Глобе у нас стоит большая классическая елка с классическими огнями. Святой Николай и туда успел вчера тоже попасть. Было тоже представление, различные герои и открытие елки. В сквере Ивана Старого у нас есть локация с музыкальными фигурами, которые также подсвечены и тоже очень красиво просматриваются. И для фотографии будет памятное место, чтобы оставить хорошее впечатление для себя на будущее. Тобто, фактично, наше місто перетворилося на такі там цілковиті фотолокації. Будь-де, майже в кожному, так, в сквері, парку є де сфотографуватися. На ваш погляд, які локації та які саме от фігурки наберуть так найбільшу популярність серед містян? Це все ж Дід Мороз, так, класичні, або ж сніговики якісь. Мне кажется, что вот абсолютно все то разнообразие, которое мы постарались организовать, оно будет иметь максимальный успех у детей и взрослых. Это и Дед Мороз, Святой Николай, сами елки, фигуры. Здесь нельзя выделить что-то одно общее. Оно все сделано очень прекрасно. И хочу сказать, что по программе городского головы «Місто без околиць», вот начиная, наверное, с этого года, мы наконец-то начали уже
организовывать ивенты на, не только в центре, но и в дальних районах. И люди очень благодарны за это, люди соскучились по этим праздникам. Было приятно видеть их радушие. Я пам'ятаю, що ця традиція, так, місто без околиць, ну, фактично гуляння в різних районах нашого міста, ще започаткувалося там минулими роками через коронакризу, коли було так оце масове скупчення людей небажане. І тоді їх так от гуляння розмежували по всьому місту. Я так розумію, наразі теж ця ситуація актуальна, аби все ж, чи все ж більше для людей, щоб от саме у районі в тебе була ялинка та якесь гуляння, щоб нікуди не їхати? Ну, як говориться, к сожалению, карантинні ограничення до сих пор ще в нашій житті присутствують. Но не они основа того, что мы начинаем разносить праздник. Именно праздники делаются в различных локациях для того, чтобы все люди в пешей доступности могли получить какие-то впечатления, да не ехать несколько часов в центр и собираться в большие группы. Так от, речі, хочу тут додати, я живу на Перемозі біля скверу Прибережний, і от він засяяв буквально вчора чи позавчора, по-справжньому засяяв, і це дуже вражає. Мені здається, що такого скверу в Україні точно немає. І те, як він сяє, я вважаю, що на всю нашу країну от, повинні це показати. Я думаю, що прославиться сквер Прибережний. Однак давайте рухатися далі. Хочеться запитати про так зелений гай, знову ж таки до нього повернемося. Там працюватиме ковзанка. І, мабуть, вже працює. Да. Чи коли можна покататися, її вартість, як розклад тут? Ну, смотрите, 24 декабря будет официальное открытие этой ледовой арены. На льду будет развлекательная программа, будут выступать дети из спортивной школы. Туда же будет доставлен Вифлеемский огонь нашими любимыми пластунами. И все это будет театрализовано, красиво открытие. После программы любой желающий может уже выходить на лед. Стоимость катание на льду будет 120 гривен. И там же на территории можно не тащить с собой коньки, а можно взять их в аренду. Стоимость аренды 30 гривен. Это, до речи, дешевше, аніж на центральній копці. Да, и каток будет работать после даже этого празднования каждый день с 10 утра до 8 вечера. Чи відомо до якого числа? Чи поки буде? Смотрите, все локации, абсолютно все украшения, все рабочие моменты, которые мы запланировали, они у нас будут продолжены аж до 19 января, до последнего праздника этого Водохреща. Сейчас мы еще думаем, как организовать и этот праздник, потому что среди наших жителей города есть немало жителей, которые любят прийти и окунуться в Аполлонку на Водохреща. Ну що ж, я сподіваюся, що саме на відкритому телеканалі ви і анонсуєте, які будуть святкування вже поділимося всіми новостями на 19 число. Давайте далі рухатися. Охорона, безпека і так, порядок, захист від вандалів. Хто забезпечуватиме спокій? На всех наших локациях все праздники будут присутствовать охрана. Некоторые парки у нас имеют в своем штате охрану. Это такие, как Новокадацкий, Писаржевского, Зеленый Гай и Сквер Старого. В парках Глобы и Шевченко, кроме охраны, которая у нас там постоянно присутствует, мы организовали дополнительные посты, потому что парки большие, центральные, насыщенность людьми мы планируем очень большую, и поэтому мы организовали дополнительную охрану. Также на новом сквере в Западной тоже установили будочки, и у нас заказали охрану, они находятся рядом с елкой и смотрят за порядком. Ось так. Скільки приблизно людей на одну локацію? Чи вистачає там, наприклад? Все розчитано. Абсолютно все розчитано. Да, по несколько чоловік прямо возле ёлки. Это помимо охраны, которая есть всегда. Помимо. В сквере Слобожанском у нас ещё будет муниципальная варта всё время контролировать. Mm-hmm. Да. То есть ни одна локация не остаётся без присмотра. Ну, плюс ситуаційний центр, так, Дніпра, конечно, плюс конечно, камери. Да, камери там, де вони встановлені. Як от, на вашу думку, камери допомагають саме визначити та контролювати порядок? Очень помогают на самом деле, потому что
я помню, как я был на экскурсии в ситуационном центре, прекрасная видимость, видно, что и как происходит, и сидит дежурный, который наблюдает за этим всем. В случае необходимости вызывается патруль, и сразу же приходит моментальная реакция. Ну, ми будемо сподіватися, що вандалізму в наших парках не буде, і містяни будуть відповідально ставитися до цієї всієї краси, яку для них, перш за все, так влаштували в місті. Також хочеться вас запитати, на вашу думку, як це все вплине на туризм Дніпра? На туризм, ну, ви знаєте, якщо посмотреть освещение различных праздников в інтернеті, то, мне кажется, номером один сейчас выступает город Днепр с его красотами, которые вот организовал город с помощью департаментов различных. Мы действительно находимся на пике. И очень много комментариев, что люди хотят приехать даже на праздники походить. Все очень удивлены, как замечательно быстро развивается город и как он становится европейской столицей. Он уже скоро прихватит первенство Киева, если уже не прихватил. Ну, ми будемо пишатися. Ми зробимо все від нас залежне, щоб це произошло. Ще раз повертаючись до Зеленого Гаю, повторіть, будь ласка, ще раз це. Вчора там була, так би мовити, резиденція Святого Миколая. Да, да, вчора було вже... Бачили коментарі в соціальних мережах, як про це писали, правы, фотографії да. Матусі виставляли. Для маленьких жителів нашого міста, парку, була організована резиденція, дітки попадали к святому Николаю, могли бы посидеть у него на коленках, выразить все свои желания на Новый год, написать письма. Это очень понравилось деткам. Мы будем это, использовать такие вещи в других парках на будущее. Чи будут еще питания? Вы сказали, что много локаций в городе. А для себя лично можете какую-то отдельную выделить? Что вам лично нравится больше? Какая из всех локаций и почему? Ну, если мне лично, то мне нравится все новое. Я понимаю, классические центральные парки, но вот сквер Западный мне очень нравится. Опять-таки, организацию катка в Зеленом Гаю – это тоже очень весомое такое мероприятие. То есть вот эти парки мне очень нравятся. Затребованность от жителей города была в том, чтобы проводить ивенты в отдаленных участках города? Здесь мы постарались предугадать пожелания жителей, и мы попали 100% в точку. Забастовок «организуйте нам праздник» не было, но на праздник пришло очень много людей, очень много детей. Это радует. И приятно видеть радостные лица, и люди говорят спасибо. Всегда приятно получать хорошие отклики. У мене ще буде питання на такі масштабні свята, як, наприклад, День міста. Всі ми бачимо, якщо на наступний день рано поїхати по набережній, ми бачимо, що відбувається, скільки сміття, скільки непотребу валяється на набережній. Зокрема, на святах новорічних теж таке буде, скоріше за все, і яка відповідальність на комунальниках? Адже для комунальників це буде взагалі не свято прибирати за іншими містянами, так? Да, для нас это довольно-таки трудная пора, но мы учитываем опыт предыдущих лет. И такого, как было несколько лет назад, я думаю, вы не увидите. Мы уже стараемся моментально быстро реагировать. Мы, если нам не хватает собственных сил, мы просим города, мы просим различные департаменты, они помогают. Мы выставляем с запасом различные мусорные баки, организовываем уборку, и наши люди все время на подхвате. Вже підсумовуючи, давайте ви зараз звернетесь до дніпрян та нагадайте, що не треба псувати майно, не треба за собою, ну, такі елементарні речі, які, здавалось би, не треба говорити, однак ми бачимо після кожного свята, що не всі це розуміють. Давайте нагадаємо. Ну, мені подобається останні роки те, що сознательність наших громадян заметно виросла, дійсно вже намного менше вандалізму, намного менше краж з'явилось. И действительно, относитесь к этому, пожалуйста, как к своему. Это действительно все ваше. Все, что мы организуем для вас, сделано для вас и, по сути, на сбережение города, которое приносите вы. Поэтому относитесь это как к своему, и все будет хорошо.
Спасибо. Я вам дякую, що сьогодні до нас завітали. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Вадим Галицький, директор комунального підприємства «Дирекція території та об'єктів рекреації Дніпровської міської ради». Говорили про те, коли пройдуть новорічні гуляння в парках Дніпра, де будуть топові фотозони і козимки, та як цю всю красу новорічно охоронятимуть. В свою чергу, я також так почула про цікаву програму на новорічні свята та Різдво. І приходьте на свята, виходьте з дому, адже святкувати Новий рік та Різдво разом веселіше. Тим паче, коли в нас є такі локації, де це все влаштовується та організовується спеціально для нас. Також хочу проанонсувати наші завтрашні прес-конференції. Об 11.15 ми поговоримо про те, знову ж таки, яка буде програма в нашому оперному театрі. Так, там, наприклад, буде «Красуня та чудовисько», «Лоскунчик», такі атмосферні різдвяні вистави. Скільки вони коштують, так квитки туди, в які дні проходитимуть, та як краще все ж таки придбати квиток. Про це ми завтра поговоримо з представниками театру. А о 12.15 ми затронемо таку цікаву тему, як та актуальна на сьогодні, як інфо-цигани. Про те, так, як людей обманюють таким шляхом нав'язування непотрібних курсів від не зовсім кваліфікаційних людей. Як відрізнити справжні цікаві та курси та якісь такі фальшиві від начебто коучів. Про це нам розповість завтра психолог. Ну і, власне, також хочу нагадати, що попри те, що наша область вийшла з червоної зони карантину, ми зараз в жовтій, однак правила карантину майже не змінилися. А якщо ви до нас хочете потрапити на прес-конференцію або ж як спікер, або ж як журналіст, ви маєте мати паспорт вакцинації, або ж негативний ПЛР-тест, або ж є довідку про одужання з порталу «Дія», або ж експрес-тест на визначення антигена, знову ж таки, зроблений не раніше, ніж за 72 години до відвідування нашого прес-центру телеканалу «Відкритий». У будь-якому разі ми вас чекаємо, якщо ви хочете долучитися до наших прес-конференцій в режимі онлайн та задати якесь питання, яке вас хвилює, так ми анонсуємо наші прес-конференції у прямому ефірі, або ж вас цікавить якась тема, яку треба нам висвітлити. Наразі на екрані ви бачите наші соціальні мережі, номер телефону прес-центру. Заходьте, пишіть коментарі прямо під дописами прес-центру, ми обов'язково це побачимо, про це запитаємо і про все розкажемо. З вами була Анна Гарбанчук. Дякую за увагу.